Не залишити каменя на камені намагаються бойовики від селища Піски, що поруч із Донецьким аеропортом. Там, окрім позицій українських військових, залишаються й мирні жителі. Напередодні терористи використали весь можливий арсенал важкої зброї, навіть нові для бойовиків російські важкі вогнепальні системи «Буратіно». Їх свого часу федерація використовувала для штурму чеченських селищ. Загалом кількість обстрілів на сході збільшується, кажуть у штабі АТО. Лише за минулий день ворог завдав 85 ударів по українських позиціях. Таких обстрілів у селищі Піски військові навіть не пригадують. Десятки воронок, десятки зруйнованих будинків. За словами солдатів, окрім гаубиць, градів, танків і мінометів, проти них застосовували навіть «Буратіно». Це російське озброєння нового покоління. Цей реактивно-вогнематний комплекс випалює гектари території. Розстрілює якби речовину, перший підрив іде. Раз така хмара речовини, а потім підрив уже цієї хмари йде, яка от розсіялась. Був такий обстріл, який піскіше за всю їх. Ну, цю історію я тут з самого початку ще не бачив. Тобто сюди була зведена артилерія, все можливе. Ми поспілкувалися із захисниками аеропорту, які повернулися з метеостанції. Кажуть, ультиматум бойовиків, який ті висунули 2 дні тому, був звичайною бравадою. Військові продовжують утримувати позиції на території литовища. Нічого не відбувалося, десь почалось, котрі почалось? З години 9. Ближче до 9, ну так, мощно, да, то есть. Раніше... Та то далеко. Більше ми їх хвалили. Увесь минулий день у Пісках йшла контрбатарейна боротьба. Українська артилерія прикривала вогнем захисників аеропорту, а також намагалася придушити артилерію бойовиків. У селище постійно залітали міни. Ми підтримали аеропорт. По них там чого-то херачить, типу такого, пушки, танки. Ну, тоді я направив. Поддержку потушити вогневі точки. А із заходом сонця інтенсивність обстрілу Пісків значно підвищилася. Ольга Сас, Руслан Смещук, Андрій Костюк, телеканал Інтер.